Акцію «Нагодуй та збудуй» в Тернополі проводять вперше. До того кілька разів у рік організовували захід «Нагодуй та зігрій». Зараз літо і теплих речей собаки не потребують. Актуально є проблема харчування тварин та будівництва центру перетримок, кажуть організатори. Якщо зберуть необхідну суму та матеріали, то відкриття центру «Хеппі Дог» планують уже восени. У нас обмежена фінансова допомога, скажімо так, і обмежена кількість людей і волонтерів, то трошечки ми так повільно просуваємося з будівництвом, тому що в нас тільки дівчата, волонтери, ми все самі своїми руками. Це спонсори за кордону висилають кошти, ну і тернополяни. У нас є власні рахунки, на які тернополяни перекидають кошти, і так ми виживаємо, і наші собаки. Організація «Ноїв ковчег» прилаштувала вже сотні собак. Тим, котрі не мають господарів, теж хочуть допомогти. Волонтери зізнаються, що до них телефонують люди з усієї України, щоб забрати додому якусь собаку. Найбільше коштів організація отримує від пожертв. Гроші потрібні не лише на утримання собак, а й на лікування. Адже іноді тварини в дуже важкому стані потрапляють до притулку. Стільки різних собак з такими тяжкими долями, з такими різними вадами, можна сказати. І всі ці вади в них, можна сказати, появилися через людську недбалість або людську жорстокість. Стараємося займатися, щоб прилаштувати їх. Зараз, на даний момент, ведуться ремонтні роботи в новому центрі перетримок. І потрібна допомога, можна залучатися. Я завжди кидаю гроші, допомагаю, їжджу в дичків до собачок, допомагаю в Глобочку будувати притулок. Я хочу сказати, що це дуже чудова організація. Тут дуже багато собачок, тваринок. Тут всі організації стерилізують, допомагають собакам. Цього разу через погану погоду на акції прийшло не надто багато людей. Організаторка заходу Аліна Кошельовська пише на своїй сторінці у мережі Facebook. Проте нам вдалося назбирати трохи крупи, м'яса, молочного та 3278 гривень. Тваринам треба щось їсти і піклуватися про них, особливо бездомних. І я думаю, що треба продовжувати такі заходи. Хто як може, хай допоможе. Чи якимись крупами, чи грошима.